Маркет вимірювальних приладів 7 вольт. Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 вольт. І сьогодні в нас на огляді професійний тепловізор для енергоаудиту DP38. Раніше ми робили огляд на молодшу модель в лінійці DP22. Він є на нашому каналі, посилання буде тут в цьому відео. Це старша модель з величезною роздільною здатністю. Приїздить ось в такому кейсі з цікавою інструкцією. Вона зроблена не в формі книжки, а в формі ось такій. З одного боку англійська, з іншого боку китайська. Що у нас є в комплекті? Власне, сам тепловізор. Він значно більшого розміру. Що в нас тут? Тут зйомний акумулятор, який окремо може заряджатися від USB. Гачки для підвісу, об'єктив. Об'єктив цього разу у нас з регульованою фокусною відстанню. Ми покажемо це в роботі. Візуальна камера, біла підсвітка, лазер і навіть лазерний дальномір. Сенсорний екран і величезна роздільна здатність матриці. 384 на 288 пікселів. І 8 мегапікселів звичайна камера. Що крім цього є в комплекті? Це у нас USB Type-C кабель. Це у нас HDMI кабель. Це флешка з програмним забезпеченням для аналізу термограм. Ну і мікрофібра для протирання дисплею та об'єктиву. Ніби як все. Цікаво, що під шнурочок є петлі, але немає в комплекті самого шнурочка. Давайте спробуємо його увімкнути і подивитись, що він може. Водонепроникний корпус, може потрапляти під дощ. Зверху у нас HDMI роз'єм, Type-C роз'єм та слот для microSD картки. За специфікацією в нього 32 ГБ власної пам'яті і до 256 microSD він підтримує. Тут більш або менш стандартна картинка. От я налаштуюсь на якийсь найближчий об'єкт, що у мене розетки на стіні. Я кручу фокус і видно, от я сфокусувався, от я розфокусувався. Дисплей у нас тепер сенсорний. Це у нас що? Це режими змішування. Чисто інфрачервоний, чисто видима камера, блендінг по краях, причому можна ступінь змішування налаштовувати, Fusion і картинка в картинці. З деяким паралаксом, тому що камери знаходяться не в одній і тій самій точці. Ну, нехай буде чистий ІЧ. Автоматично підсвічує найвищу температуру в центрі і найвищу температуру. По ідеї, мав би і найнижче підсвічувати. От я регулюю фокусну відстань на об'єктиві, розмазана картинка, чітка картинка. Стандартний набір палітр. Палітри режими змішування перемикаються кнопками вгору-вниз, якщо вийти з меню. Візуальна камера, змішування по краях, накладення і картинка в картинці. І ще палітри перемикаються вліво-вправо. Або, що тепер дуже зручно, можна палітри обирати сенсором. Гаряча, холодна тощо. Можна налаштувати кнопку. Отут є кнопка P, функція якої налаштовується з величезного списку. Крім того, він може з'єднуватися з чимось через Wi-Fi та Bluetooth, тобто він стає Wi-Fi точкою доступу або Bluetooth підключення і передавати відповідно картинки, там результати вимірювань тощо. Тепер стосовно точок. Це у нас що? Центральна точка вимкнути-вимкнути. Найгарячіша точка вимкнути-вимкнути, найхолодніша вимкнути-вимкнути. І можливість виставляти довільні точки, наскільки я розумію. Ось я поставив P1, P2, P3.
відмінити всі, вимкнути лише ці. Угу. Як завжди, цим спусковим гачком робиться фотографія. Наскільки я розумію, температура в цих точках зберігається і потім можна буде її подивитися з комп'ютера. Палітра, кольорова шкала, більш або менш стандартний набір. Давайте повернемо всі точки. І знайдемо якусь цікавішу сцену. На електрощиток подивимося, або на ліхтар, або там на що. Потім вийдемо, наприклад, на вулицю, подивимося. Ось ми дивимося на лампи. Найгарячіше 24, найхолодніше не видно, бо вона закрита меню. Тепер видно, найхолодніше 12. Зробили фото. Покрутимо фокусну відстань, подивимось, що міняється. Для цього треба 2 руки. Ага, розмились. Чітке зображення знову розмилось. Ось воно чітке. Так, що у нас є крім цього? Лазер. Можна його увімкнути просто, як лазерну указку. Покажіть, будь ласка, в камеру, щоб було видно, що ось вона. Можна його увімкнути як лазерний дальномір. От я увімкнув лазерний дальномір. Це як лазерна рулетка він працює. От він мені тепер показує, що у мене відстань до стіни там 0,7 метра приблизно до стелі. 2 з копійками метра. Там, де я його тримаю. Ага, в фотокарті це не зберігається. Дальномір ми вимкнемо. Що в нас є крім цього? Ага. Регулювання, наскільки ми зливаємо між собою інфрачервону камеру та звичайну. Якщо ми йдемо вгору, то в нас буде практично чистий ІЧ, майже не буде видимого зображення. Якщо ми йдемо вниз, навпаки, у нас буде переважно видиме зображення, на фон якого накладено трошечки ІЧ. Ну, тут залежно, що вам потрібно. Окей, крім цього. Є можливість писати термовідео, це чудово. В попередній моделі, здається, не було. Є можливість переглядати всі відео і фото, які були зняті раніше. Ну і, власне, все. Параметри Wi-Fi, параметри Bluetooth. Можна вимкнути ліхтарик. У нього натурально ліхтарик. 2 білих світлодіоди, це для підсвітки. Тобто, якщо ви в темряві щось вимірюєте, і вам потрібна візуальна камера, то ви можете підсвітити собі об'єкти. Ага, звідси ж запускається лазерна указка або лазерна рулетка. Ну, по суті, все. Хороший якісний тепловізор з величезною матрицею. Скільки там? 384 на 288 справжніх пікселів. Давайте спробуємо записати термовідео, тільки в якійсь цікавішій сцені. Так, ми вийшли у двір. Зараз будуть приблизно ті ж самі сцени, що були на відео з DP22, на яке посилання з цього відео у нас буде. Можете відрізнити картинку на одному і на іншому. Я налаштовую фокус, це у мене чисто інфрачервоний режим. На вулиці у нас він показує, що мінус 9, тому що неправильно налаштовано епсилон. Насправді зараз на вулиці значно вища температура. І поїхали. Підсвітку вимикаємо. Дальномір про всякий випадок вмикаємо. Лазер відповідно засвітився. Фокус налаштували. І давайте спробуємо записати відео. Почало писатися ІЧ відео, яке ми потім можемо скинути. Ось у нас, значить, вікно. Що ми там далі бачимо? Ось вікно. Це той самий кондиціонер, який був героєм попереднього відео, зараз він вимкнений. Можемо пройтися, подивитися на будівлю. Кут огляду у нас, як бачите, достатньо вузький. От видно, що вікна достатньо негерметичні, дуже гарячі по краях. Тут над вікном гаряча смуга. Тут теж видно над вікном, бачите, гаряче місце.
І це якраз здається той варіант, коли є сенс поміняти палітру. Зробимо, наприклад, чорний гарячим, і от одразу видно, де у нас вилітає тепло. Найгарячіша точка. Ну або зробимо білий гарячим і відповідно. Тут так само. Якась проблема в цій будівлі по верхах вікон в цілому. Тобто щілина між рамою та стіною. О, тут нормально, тут нормально. Тут по краях вікон гарячі точки. Тут. Ну, більш-менш. Тобто типовий вигляд склопакета, звісно ж, тобто по краю біля рами воно тепліше, але немає прямо на стіні гарячих смуг, так як отут, а тут є. І зупиняємо тоді запис відео. А як ми його зупинимо? Мабуть, так само, як і запускали. Я зайшов в меню, він при цьому зупинився. Ну і добре. Для порівняння візуальна камера, для порівняння блендінг по краях. А де там ото вікно, яке було дуже гарячим? Стоп, це не воно, а це воно. Так, чи можемо ми тут щось налаштувати? Там глибину змішування. Змішування по краях. Картинка в картинці. О, регулювання слияння. Тут давайте перевіримо. Це я зараз роблю більший вклад ЕЧ. І тепер повертаємось назад. О, це у нас зараз з більшим вкладом ЕЧ. Якщо зробити ще більший вклад ЕЧ і менший вклад візуалу. О, от десь отак. От десь отак. І я нароблю якусь кількість таких фотографій. Раз, тоді два. Так, ну і треба знайти якусь сцену, мабуть, всередині приміщення з чимось завідомо гарячим. Пішли шукати батарею опалення. Так, а от і вона. Знайшли батарею опалення. Тут теж буде зручно фокус показати. Не чітко. А оце ми добре сфокусувались. Відео пишемо. Доброго ранку. Наступний дубль. Поняв, не дурак, був би дурак, не поняв. Видно, до речі, наш лазер. Міняємо палітру. Так, зайшли в чистий ІЧ. Поставили, наприклад, ось таку палітру і зробимо картинку. І знайдемо якусь більш віддалену батарею, наприклад, оцю. О, тут чудово видно, прям градієнт по батареї. Так, що в нас ще є? Світильник є. Тепленький, тільки теж пограємо з фокусом. От сфокусувалися. Чудовий прилад, чудова якість картинки. Так, дальномір вимикаємо. Лазер, відповідно, теж. Пробіжимося по палітрах, щоб було зрозуміло. Набір палітр абсолютно стандартний, як у всіх тепловізорах. Так, ну і останнє, що треба подивитись, це налаштування. Мова, дата, час, яскравість зрозуміло. Очікувана відстань до цілі може налаштовуватись. Корекція відповідно на відстань, корекція на температуру середовища, корекція на вологість і навіть корекція на температуру відбиту. Можна налаштовувати сигналізацію верхні, нижні рівні, тобто він буде якось сигналізувати при перевищенні або при занадто низькій температурі. Діапазони вибираються з декількох стандартних, тобто мінус 20-150, далі відповідно розжарені поверхні, далі відповідно вже пірометр. Так, кнопки, що налаштовуються, автовимкнення через стільки-то хвилин, зберігання, форматування флешки, перевірити оновлення, тощо. Стандартний набір налаштувань. Нас цікавить, звісно, Epsilon. По замовчуванню ставимо 0,95. Давайте поставимо, наприклад, 0,80.
Подивимося, що зміниться в нашій батареї. Ну, дещо зросли температури, тому що епсилон ми змінили. Тепер спробуємо. Хочете фото на аватарку? Так, давайте поставимо епсилон 0,6. Ну, ще зросла температура. Так, ну давайте поставимо епсилон 0,3. О, вже 33 градуси. Ну, при температурах близьких до кімнатних епсилон слабко впливає на виміри. Сильно впливає, коли це сніг, коли це холодно, коли поверхня блискуча. Ось такий чудовий тепловізор з купою функцій та величезною матрицею DP38D. Якщо після цього відео у вас залишились якісь питання, ви завжди можете задати їх нашим менеджерам телефоном або електронною поштою. Ну або залишити в коментарях під цим відео. Так, ну і коротко про програмне забезпечення, яке йде в комплекті. Ось ми його встановили на ноутбук. Давайте під'єднаємось через USB. Для цього прилад має бути увімкненим. І подивимось, що воно може. Ми щойно наробили фото та відео. Так, ми під'єднались. Що ми бачимо? Відкрити файл. Пристрій у нас розпізнається одразу як флешка. І от наші термофото і термовідео, які в нас тут щойно були. Причому тут він пропонує JPG-TIFF, а відосики він тут не пропонує, так? Так, значить з відео якось інакше. Так, девайс. В меню девайс, ага, ми можемо в реальному часі передавати все, що бачить термокамера, і навіть писати з цього відео безпосередньо на комп'ютер. От я, наприклад, налаштую зараз, власне, на ноут. От я налаштувався на ноут. Той самий, на якому ми це все зараз бачимо. Так, можна робити фото, як я розумію. Щоб зробити фото, треба клацнути на значок камери. А якщо клацнути на значок відеокамери, то в нас починається відеозапис відео з термокамери. Чудово. От ми відкрили якусь із картинок, а це, власне, той самий ліхтар з коридору. Так, точки є, все є. Дивіться, вводимо курсором, воно одразу показує температуру в тій точці, над якою курсор. Це, я так розумію, вмикати і вимикати відображення цих точок. Так, це вмикати і вимикати відображення цих точок. Далі можемо провести, наприклад, пряму лінію. Вона нам покаже на краях прямої температури. Ага, мінімальну і максимальну, а не на краях. І отут збоку от інформація про вимірювання. Ну, показує лінія 1, максимальна, мінімальна та середня температура. Можемо взяти якийсь там прямокутничок. І теж підсвічує точку мінімальної температури, точку максимальної. Прямокутник 1, максимальна, мінімальна, середня температура. Інформація про зображення знято такою-то камерою, роздільна здатність, діапазон температур і коли знято. Ще воно робить. Ага. Воно може робити ось такі гістограмки по температурах. Тобто воно завжди, навіть коли ми його не просили, пише з обох камер, з візуальної та з термічної. І відповідно можна зробити накладку прямо на комп'ютері, навіть якщо ви її не зробили окремо там. З всіма функціями програми можна, мабуть, розбиратися окремо, можливо, буде варто записати про це окреме відео. Тому що тут є налаштування, як суміщати між собою картинку з візуальної камери та з термічної, зберегти все, що ми там наредагували, експортувати звіт тощо. От, програмне забезпечення йде в комплекті до приладу. Що ж, ось такий чудовий пристрій DP38D. Старша модель в лінійці з величезною роздільною здатністю, сенсорним екраном та великою вбудованою пам'яттю. Сподіваємось, що після цього відео у вас не залишилось ніяких запитань. Якщо ж залишилось, то ви, як завжди, можете задати їх нашим менеджерам телефоном, електронною поштою або залишити в коментарях під цим відео. Дякуємо за увагу!